Добрый вечер, в эфире «Бугунь». Меня зовут Роман Спиридонов, и мы продолжаем говорить на самые актуальные темы этого дня. И начнем с Верховной Рады и голосования по постановлению Кабинета министров Украины, которым был введен локдаун выходного дня. Вот народные депутаты сегодня хотели его отменить, но даже не включили в повестку дня проект постановления об отмене карантина выходного дня, только поддержали проект постановления о своевременном информировании граждан о введении карантина. Теперь его нужно, то есть нужно предупреждать за неделю до такого решения. Парламентарии заслушали информацию правительства о причинах введения карантинного дня, об использовании денег из бюджета, которые были направлены на борьбу с коронавирусом. Перед ними выступил премьер-министр Денис Шмыгаль. Он заявил, что основная задача этого карантина, который ввело правительство, сделать так, чтобы вышли на плато по количеству заболевших, зафиксировать количество заболевших не более 11-12 тысяч случаев в день. Это как раз цифры сегодняшнего дня. И в ближайшие 2 недели, заявил Денис Шмыгаль, что мы должны увидеть его первые результаты. Это при условии соблюдения абсолютно всех правил. Если этого не произойдет, тогда мы начнем готовиться к более жесткому карантину. Вот при каких условиях в стране будет введен полный локдаун и готово ли на это правительство, давайте послушаем, что сказал премьер-министр. В третьому кварталі порівняно з другим кварталом економіка зросла на 8,5%. Це позитивний сигнал і сценарій відновлення. Тому ми говоримо, що рішення про повний локдаун не буде запроваджено до тих пір, поки в нас є альтернатива. Але над цією альтернативою необхідно працювати всім разом і досягти хоча б плато і зупинки зростання епідемії. Обсуждать эту тему мы будем с экспертом по конституционному праву, с политическим экспертом Богданом Бондаренко. Добрый вечер, Богдан. Добрый вечер. Пока мы не начали разговор, я скажу, что сейчас с нами на связи Инна Совсун, народный депутат из фракции «Голос». Добрый вечер, Инна. Доброго вечора. Хочется узнать, как вы голосовали по этому постановлению. Ми голосували за, вся фракція «Голос» голосувала за обидві постанови. Одну з них ми були співавторами, іншу ми просто дуже підтримували. Тому що попри карантин, ми розуміємо, що карантин і загроза COVID-19 є реальною. Нам дійсно дуже треба дбати про нашу безпеку, але разом з тим це не є підставою для того, щоб вбивати бізнес. Ви знаєте, я після засідання Верховної Ради йшла забирати сина зі школи, і дорогою ми зайшли в кав'ярню, де працює дуже добра моя знайома. Вона подивилася на мене дуже сумними очима і сказала, якщо ще одні такі вихідні будуть, ми просто вимушені будемо закритися. Це, на превеликий жаль, ті реалії, в яких живуть зараз тисячі і тисячі кав'ярень, кінотеатрів, торгово-розважальних центрів зараз в Україні. І мені дуже прикро, що попри це все у Верховній Раді сьогодні не знайшлося голосів для того, щоб все-таки примусити уряд переглянути дуже необґрунтоване і дивне рішення про карантин вихідного дня. І, бачите, сталося те, що сталося. Сподіваємося, що за тиждень, за два все-таки вдасться переконати більшість в парламенті і уряд в тому, щоб все-таки це рішення скасувати. Но если отменять это решение, то какое вводить, что-то же предпринимать нужно, чтобы не распространялась такими бешеными темпами эта болезнь? Безперечно, тут немає сумнівів, і звичайно, що уряд так само є дуже багато претензій з приводу того, наскільки ефективно уряд працював останніх вже 9 місяців для того, щоб допомогти країні підготуватися до карантину. Так, але зараз я думаю, що більше розмова не про уряд, хоча тут є дуже багато питань. Так, і фракція «Голос» продовжує наполягати на тому, що нам терміново треба змінити керівництво Міністерства охорони здоров'я, тому що це міністерство зараз показало абсолютно неспроможність реагувати на ті виклики, які перед нами стоять. Але разом з тим, звичайно, що кожен громадянин, кожна громадянка повинні пам'ятати про себе самостійно так само і пам'ятати про те, що базові правила безпеки, вони рятують життя.
І знову ж таки, на превеликий жаль, сьогодні їхала в метро і бачила людей, які їдуть з масками, які або зняті, або натягнуті тільки на рот і відкритий ніс. Це, на превеликий жаль, знову ж таки, це питання в тому числі відповідальності людей, відповідального ставлення до цього. І мені видається, що якби ми всі дотримувалися базових правил карантину, то на такі жорсткі заходи, як закриття всього, що тільки можна у вихідні, ми могли б не йти. То есть не надо не вводить никаких ограничений, просто нужно надеяться на сознательность наших граждан? Ні, дивіться, звичайно, що якісь обмеження можуть бути. Та обмеження по кількості людей, які можуть в кафе перебувати, по кількості людей, які можуть в кінотеатрі перебувати, і так далі. Та тому, що ми, на превеликий жаль, мені здається, що стрибаємо з однієї крайнощі в іншу. З одного боку, спочатку у нас все відкрито. Давайте згадаємо літо, вересень, жовтень. Та фактично все працювало, фактично ніяких заходів безпеки не було. А потім раптово дуже різкий стрибок, і всі вихідні все закрито. Та мені видається, що тут десь знайти посередині якусь серединну лінію. Це було б найкраще, що можна було б зробити, щоб з одного боку гарантувати безпеку громадян, з іншого боку все-таки не вбивати малий і середній бізнес. Но ведь вот вы же сами говорите, что не было никаких ограничений, хотя на самом деле эти ограничения не прописаны, то есть ограничения по количеству мест в ресторане, по рассадке людей в кинотеатрах, эти ограничения действуют. Как они выполняются, это другой вопрос, но они есть. Так, власне, і проблема в тому, що вони Но это же не претензия к правительству, это же претензия к людям. Дивіться, питання до уряду – то те, яким чином слідкують за виконанням цих норм. Так, тобто, так, тут з одного боку є питання до громадян, які порушують правила безпеки. З іншого боку, це теж є питання того, наскільки слідкують відповідні органи за тим, щоб ці правила виконувалися. Якщо контролю немає, то потім та ситуація доводиться до такої, коли доводиться дуже жорсткі заходи вживати. Ось тому я думаю, що тут має бути співмірна участь з обох сторін. Ось, але на превеликий жаль, зараз одна сторона. Дуже часто громадяни дуже часто ігнорують якісь правила карантину, хоча далеко не всі, насправді, абсолютна більшість все-таки працює, живе за правилами, так? З іншого боку, влада так само, не змігши прослідкувати за виконанням тих правил, про які ви згадали, так вводить значно жорсткіші правила, хоча теж їхнє виконання і яким чином за цим буде слідкуватися, теж під великим питанням, тому що видається, що такі дуже випадковим чином виявляють порушення карантину на вихідних, і тут теж є питання з приводу справедливості того, кого карають, а кого не карають за порушення. Благодарю вас за то, что подключились к нашему разговору. Инна Совсун, народный депутат, фракция «Голос» была с нами на связи. Мы продолжаем разговор с Богданом Бондаренко. И ну вот, не показалось ли вам некоторое противоречие вот в сегодняшних инициативах депутатов отменить локдаун? То есть давайте спасем бизнес, давайте отменим ограничения, но в то же время у нас есть претензии к правительству, которое допустило такой высокий рост заболеваний. Ну, я, мабуть, дуже м'яко висловлюсь, якщо мені здається, що це все тотальний оксюморон. Розумієте, от не є спеціалістом ні з санепідеміологічних заходів, точно не спеціалізуюся на макроекономіці, то тощо, але от будь-який захід, наприклад, введення карантину вихідного дня, або не введення, або введення тотального локдауну, або не введення, або взагалі інші обмежувальні заходи тощо, ми з вами могли б оцінити як правильний або неправильний крок лише за певних умов. Якби ми розуміли стратегію боротьби з ковідом в цьому випадку, якби наші, наприклад, висловлення раніше, якісь граничні цифри, які були висловлені спочатку 9 тисяч, потім 12 тисяч. Пам'ятаєте, що після цього буде введений повний локдаун, якби принаймні за цими словами стояло щось. Ми б розуміли, що робить уряд, ми розуміли, що його підхід базується на підставі якихось evidence-based, він підтверджений доказами тощо. Ми могли б про це говорити. Але оцінювати ніякий захід не можна через призму того, що немає критеріїв, через призму того, що всі ці заходи нагадують броунівський рух. Це хитання зі сторони в сторону. Воно просто, що вийшло, то згадали, то і прийняв. Тому цінити це якимось з плюсом з точки зору співвідношення взагалі базових речей, економічного стану і певного рівня громадського здоров'я просто неможливо. Насправді, коли ми говоримо про оксюморон, я вам зверну увагу, мабуть, трошки ще на іншу обставину, яку я можу коментувати більш краще, ніж
санепідеміологічні заходи, а саме діяльність публічної влади. Так от, давайте, мабуть, почнемо з простішого. Опозиція, яка зараз критикує, вона так само є абсолютно непослідовною. Вона критикує те, що вже зробили, і каже, що так робити не можна. При цьому будь-які їх альтернативні пропозиції не висловлені на сьогоднішній день в якомусь цілісному документі, який можна було проаналізувати і вирішити. Це дійсно є стратегією чи ні? Тобто їхня позиція рівно така сама, як і позиція влади. Так само, якщо звернемо увагу на те, що говорила опозиція, там, власне, в широкому розумінні, в травні, в липні, зараз, то це все різні речі. Тобто вони закликали постійно до різних речей, і зараз вони просто знаходяться в позиції критикуючого. Ну окей, добре, така опозиція, така політика, така, власне, такий дискурс. Добре, про них поговорили. Люди це прекрасно. Якби дійсно те, що вони не дотримуються цих обмежувальних заходів, це правда. Але треба розуміти, що так чи інакше політична еліта, вона має вести всіх нас вперед. Вона має вести своїм прикладом, шляхом того, що вдягати в парламенті маски. Розумієте, здається, такі все одно якісь базові речі, які наштовхуються на цей ідіотизм в парламенті, який живе там як хмара, і не має значення, він туди, які скликання не заходить, оцей, знаєте, вірус ідіотизму їх вражає. Раніше скликання попередні не знали, що не можна тицяти кнопочку за сусіда, кнопкодавство не можна. Не могли зрозуміти, що таке особисте голосування. Це скликання не розуміє, що треба носити маски. Безумовно, хтось носить, але не всі. Але коли дивляться, наприклад, громадяни засідання Верховної Ради, вони думають, йолки-палки, що мені вдягать маску? Так от подивіться за цих людей, які голосували за збільшення штрафів за неносіння масків без масок. Тобто, так не виходить, правда? З іншої сторони, коли ми говоримо про народних обранців наших, як політичні еліти, вони мають усвідомлювати свою роль і свою позицію в цьому суспільстві. Якщо народні депутати чисто приходять і говорять, чесно, що, вибачте, наші люди не дотримуються цих базових речей, наші люди не дотримуються тих заходів, які можуть привести до їх смерті. Значить, ваше завдання зробити так, щоб ця анархія або була обмежена, або зупинена взагалі. І не можете ви пеняти на тих самих людей, які, розумієте, вони звертаються до людей про те, що люди щось не роблять. Такі люди не будуть цього робити. Ваше питання полягає в тому, як ці береги і рамки встановити. І тепер найосновніше, з чого я все це підводив. Коли ми говорили про те, що немає ніякого плану, а його немає. Є реально об'єктивні речі, які на це впливають. Нема вакцини. Не до кінця зрозуміло, як той ковід лікувати. Є система медична, яка не здатна витримати такі серйозні удари. Є поза цим одночасно економічна криза, яка дійсно, деякі ті обставини вони виникли ще до ковіду і досталися слугам спадку. Все це правда. Є анархічне суспільство, яке раніше, знаєте, якщо воно, принаймні, коли люди не дотримували законів і правил, вони говорили, із серії, ми знаємо, що ми не можна так, але ми розуміємо, що це погано, і ми готові, знаємо, що десь ззаду може прилетіти якась відповідальність. Зараз ні. Зараз цим пишаються. Подивіться, вихідні в Одесі на Дерибасівській. Та це ж взагалі свято життя. Який ковід-19? Люди цим пишаються. Безумовно, є недовіра тотальна до правоохоронних органів, до судів і все інше. Ситуація неймовірно критична, наскільки це взагалі може бути. Плюс нагадаємо, що йде війна, і плюс своїми діями багато хто ще наштовхає в політичну кризу. Але є всі ці обставини. Дуже складно. Але згадуємо, що є якась менше гірша монобільшість, є уряд, є президент. Давайте щось робити. Давайте. Прем'єр-міністр виходить і говорить, карантин вихідного дня. Ми не знаємо, він має бути, не має бути. Безумовно, комусь він може подобатись, комусь не подобатись. Більш обґрунтований, менш обґрунтований. Є розуміння несправедливості, коли обмежувальні заходи паювали, а в кінці травня велюр все одно працював. Все це є. І це дуже погано. І з цим нічого не зробиш. Треба визнати, що ситуація зараз така, яка є. Рінове. Об'єктивно. Вона така. Все. Визначили. Добре. Приймаємо рішення. Карантин вихідного дня. Бігти куди? Бігти прямо. Довго бігти? Пару місяців. Бігти. Все, прийняли рішення. Президент підтримав. І що ми бачимо? Керівництво парламенту, керівництво фракції «Слуга народу» і очільник партії реєструють разом з іншими фракціями постанову про скасування карантину вихідного дня. Як тут взагалі щось можна зробити? Давайте мы сейчас эту тему немножечко отложим, потому что к нашему разговору подключается Светлана Мороз, руководитель юридической компании «Диктум». Светлана, вы нас слышите?
Добрый вечер, очень А, хорошо слышу. Здравствуйте. Добрый вечер, Светлана. А, Сегодня вам не удалось убедить депутатов вас поддержать. Как вы оцениваете это решение? И хотелось бы все-таки поговорить, когда мы говорим, что карантин выходного дня убивает малый и средний бизнес, поговорить в цифрах. Насколько это так? Какие убытки? Какое сокращение объема выручки? Действительно ли нельзя пожертвовать частью доходов, чтобы как-то все-таки быть солидарным с обществом, да, и остановить эпидемию, так как считает наше правительство? Если говорить по процентам, я, наверное, не буду оригинальной, и уже есть в сети интернет-информация по тому, сколько потеряет та или иная индустрия. Значит, у нас под запретом в выходные дни оказались спортзалы, бассейны, массовые культурные мероприятия и развлекательные зоны в торговых центрах, кинотеатры и театры. Э, Экономисты там уже подсчитали, что именно по этим индустриям у них основная выручка это около 70% именно в выходные дни. То есть прогнозируемо, что они пока это только 3 выходных подряд будет, да, у нас до 30 ноября карантин выходного дня. И не до конца ноября, то есть за эти 3 выходные потеряют от 60 до 70% своей выручки за месяц. Это и отвечаю на вопрос по процентам. Да, но нет ли понимания, что действия правительства верные, что можно пожертвовать этой выручкой, чтобы остановить катастрофу, которая может произойти, когда, если не контролировать ситуацию, то все и так остановится, потому что будет болеть вся страна, медицина не будет справляться? Однозначно меры нужно предпринимать. Мне сложно оценить там, так как я не медик, но если говорить как человек, который занимает там определенную позицию в обществе, мы обслуживаем малый и средний бизнес, и в том числе мы видим даже по нашим клиентам, что у них сотрудники болеют на работе, то есть компании массово уходят на удаленную работу. И это, кстати, далеко не те сферы, которые отправили на карантин выходные, это IT-компании в том числе. То есть уже идет такое массовое заболевание, и мне кажется, что мы уже его не остановим, по крайней мере, теми мерами, которые утвердил Кабмин до конца этого месяца. Да, это карантин выходного дня. Почему не остановим? Потому что люди в будни, в рабочие дни пользуются общественным транспортом. И они в будни точно так же будут ходить в кафе обедать. Правильно. Поэтому самое эффективное во всем мире — это полный карантин с закрытием всех предприятий, и не только на выходные, а на все дни. Это значит, что не только 60% выручки потеряет частный бизнес, а все 100% потеряют. Да, тут видится то, что Кабмин пытался принять соломоновое решение, да, то есть они хотели занять какую-то золотую середину, чтобы не закрывать экономику, дать кому-то генерировать доход, потому что мы подходим к концу года, нужно закрывать бюджетный период, и на январь-февраль нужно с каким-то бюджетом входить, да, имеется в виду по стране в целом. Однозначно я так понимаю, что Кабмин хотел просто принять какое-то соломоновое решение, кому-то дать генерить доход, и то, что можно было ограничить, максимально ограничить, чтобы люди ограничили социальные контакты между собой и тем самым уменьшить количество заболеваемых. Но вопрос в том, почему именно такие индустрии? Почему там какие-то другие индустрии не были закрыты, которые будут работать в выходные дни? Это там бьюти, например, сфера, да? Или там культурные массовые мероприятия в запрете, но в Киеве до 20 человек можно мероприятия проводить. Почему так? Кто какие аналитики проводил? На основании чего принято было такое решение? Какая аналитика была сделана? Сколько заболеваемых было обнаружено вследствие? Как вообще определили, что именно эти индустрии там есть основным осередком, скажем так, разносчика заболеваемости? То есть очень много вопросов таких критических. Это не потому, что Кабмин почему принял такое решение, а вопрос
и почему именно это решение, не то же самое, да, что не закрыть страну. То есть если мы говорим о том, что мы хотели остановить, то да, вы правы, это должен был быть стопроцентный локдаун. Мы можем себе это позволить финансово? Нет, не можем. Поэтому какой смысл было закрывать только эти индустрии? Ну, то есть Я вас понял, ваша позиция понятна. Спасибо большое, что были на связи. Светлана Мороз, руководитель юридической компании «Диктум», о том, как относится малый и средний бизнес к инициативе, к решению Кабинета министров ввести карантин выходного дня. Мы продолжаем с Богданом Бондаренко обсуждать как раз политическую составляющую этого момента. И вот как раз то, о чем говорил Богдан перед включением Светланы, о том, что даже руководитель фракции «Слуги народа», да, регистрирует этот проект постановления об отмене постановления Кабинета министров. Это такой вже Ну, це ненормально. і Я не знаю, як можна взагалі прийняти будь-які рішення, якщо парламент, який призначив цей Кабінет міністрів, да, він не затвердив програмою діяльності. Так, це правда, це серйозна проблема, яку ми зараз, до речі, бачимо наслідки цієї проблеми. Тому що якби була затверджена програма, було зрозуміло, які основні напрямки протидії ковіду, парламентарі на неї погодилися, було б вже простіше. Але вони цього не зробили. Вони відклали на потім. І зараз ми бачимо низку проблем, які виникли вже після питання, після цієї стратегії відкласти все на потім. Але нехай, добре, окей. Приймаються такі рішення. Я насправді, слухаючи попереднього спікера, я розумію, про що вона говорить. Я так само розумію з іншої сторони, що якщо піддати під частковий локдаун інші сфери, то вони так само вийдуть і скажуть, а чому нас, а чому не інше. Тобто це загальне розуміння того, що не сприйняття будь-якого рішення влади. Але, мабуть, я так само допускаю, і знаючи по іншим проблемам, скоріш за все, ніякої цієї ґрунтовної аналітики не було проведено. І просто було прийнято рішення, нам треба щось зробити. Треба ж? Треба. Якась статистика погана? Погано. Значить, президент вже сказав, що нам маємо щось зробити. Але ми щось зробили. А як, чому, що? Це вже інші обставини. Ми ж все одно не довели до повного колапсу. Значить, на повний локдаун не поставили? Ні. Значить, більш-менш нормально. Мабуть, логіка була така. Але це питання відповідальності Кабінету міністрів. Розумієте, якщо Кабінет міністрів, як очільник, як все-таки орган, який очолює, власне, нашу систему виконавчої влади, приймає рішення реалізовувати положення санепідеміологічного законодавства саме таким чином, і вони це прийняли рішення. Немає іншого органу виконавчої влади, який може цим займатися в такому вигляді. І керівництво фракції, і, власне, і партія через 2 дні підписує інший документ, яким, це лебідь, щука, рак. Знаєте, якщо нам сказали бігти наліво, значить треба бігти доліво. Якщо добіжимо до кінця і побачимо, що там немає ніякого результату, будемо розбиратися зі Шмигалем. Але якщо нас будемо дьоргатись вліво-вправо, вниз вперед, то ми таки залишимося на тому ж самому місці. В цьому проста і банальна логіка. І насправді, зараз, дивлячись на всю цю ситуацію, я приходжу до одного висновку, що я не бачу, як в конфігурації сьогоднішній політичній, маю на увазі в трикутнику президент, парламент, уряд, може бути на сьогодні прийнято рішення, якесь одне єдине, яке буде виконуватись. Гірше, краще, немає значення. Я не бачу, як воно може бути прийнято і вирішено. У зв'язку з цим на мене наштовхують тільки на думку про перевибори, як єдиний варіант перезапустити взагалі всю цю систему. Але вони на це так само не готові. Тому ми опиняємося під кінець року в умовах кризи пандемії, в умовах економічної кризи. Бюджет – це тотальна ще окрема історія. В умовах заведеної нас штучно, насправді, в політичну кризу, я маю на увазі Конституційний суд. І слухайте, поки нам росіяни не передали привіт зі Східного фронту, можемо говорити про певну стабілізацію в частині військовій, але це не від нас залежить, ніхто не гарантований. І отак ми будемо зустрічати, Новий рік. Ведь не только глава фракции «Слуги народа» подписал, многие депутаты из фракции «Слуги народа» тоже голосовали за это постановление, за то, чтобы отменить. И это такой не первый показатель отсутствия партийной дисциплины. Недавно была история, связанная с тем, что депутаты не были из «Слуги народа», из большинства поддержать инициативы президента, принять какие-то радикальные законы по решению конституционного кризиса. До этого были еще примеры. О чем это говорит и каким последствиям это может привести? Це говорить до того, що пану президенту треба не думати вже, а вже приймати рішення і продумувати його наслідки, пов'язані з тим, що має бути з парламентом.
Ви згадали увагу, ви звернули увагу і згадали про реакцію парламенту на пропозиції президента по Конституційному суду. Я насправді не підтримую жодну ініціативу президента з цього приводу озвучено. Але ми говоримо не про Конституційний суд, ми говоримо про взаємодію президента з парламентом. Давайте відмотаємо ситуацію на середину вересня. Якщо ви згадаєте, то в жовтні парламент не засідав практично. Да? Тобто до виборів місцевих він не засідав, хоча мало бути засідання на початку жовтня. Нам тоді сказали, що є ковід, там 10 чоловік хворіє, все, така історія. Зараз хворіє більше, іншого засідають. Так от, в кінці вересня відбулося декілька голосувань, яких видно було по їхній системі, що «Слуга народу» на 3 голосування підряд дала 170-165 голосів замість 250. Це по конкурсній комісії з обрання конкурсної комісії по обранню, очільника спеціалізованої антикорупційної прокуратури і декілька урядових ініціатив. Це стало зрозуміло, що ситуація складна. Тобто не факт, що парламент буде за все голосувати. Але вибачте, щоб збирати, треба, наприклад, є проблема, треба зібрати голоси в парламенті. Не так же вони просто збираються. І тут стоїть питання перед Офісом президента, що робити. Так а треба ж знати, під що ми голоси збираємо. Я нагадаю, в парламенті закон про державний бюджет на 2021 рік. Питання про виконання закону на 2020. А хтось пам'ятає взагалі, що нам треба закон про особливий статус продовжувати? А кожне продовження закону про особливий статус – це окрема епопея. Як там закон про Службу безпеки України? І таких питань я можу продовжити дуже багато. Насправді, все це ті обставини, які накопилися в один момент. І дійсно тут треба приймати вольове рішення, тому що цей ком тебе знесе. Зрозумійте, чому я кажу, що, на мою думку, президенту треба щось вирішувати. Це треба не стільки навіть там президент, його політичний рейтинг чи партія. Тут проблема глибша. В умовах зараз ми знаходимося, коли рішення якесь прийняти важко. Дотримати його виконання практично нереально. Повна анархія. Да? Згадується, чому у Нестора Івановича Махна була найбільша армія, одна з них. Тому що, власне, українці анархічно налаштовані. І це та константа, з якої ми виходимо. І от якщо в цих умовах вся ця ситуація буде продовжуватися ще пару місяців, то найбільше поле для росту і потенціал отримують крайні популісти. Ви зрозумієте, у нас в Україні в принципі всі популісти достатньо сильні, а уявіть крайніх популістів, де ще й в українських умовах. І немає значення праві чи ліві. Я насправді до кінця не розумію, хто це буде, але це ті партії, грубо кажучи, варіантів може бути багато, але це дуже ризикований формат. І якщо перевибори в парламент відбудуться не через декілька місяців, а тоді пізніше, ситуація наповнення парламенту партіями взагалі якимось стає непрогнозованою, незрозумілою. І конфігурація цього парламенту стає взагалі таким величезним привітом і сюрпризом, що до цього краще не доводити. Іншими словами, ситуація, коли зрозуміле зло у вигляді народних депутатів, які зараз є, або тих партій, які можуть туди потрапити, воно більш, контрольованіше. З ними, принаймні, можна буде якось говорити про нові завдання для країни. В умовах того, що я ж кажу, що це не означає, що, безумовно, певною мірою ми поміняємо шило на мило. Бо я маю на увазі, склад цієї фракції будуть ті самі багато в чому. Але тут треба перезапустити всю цю історію. Вони люблять слово перезавантаження. Да? Значить, треба перезавантажити всю цю движуху, тому що вона не здатна нічого приймати. Тому що ситуація патова. Реально, куди не дьорнешся, якось знайти якийсь вихід з ситуації, навіть якщо він буде найлогічнішим, найобґрунтованішим, найкращим. Все одно знайдеться половина тих, хто скаже, ми не хочемо голосувати. Видимо, выход уже придется искать нам в следующем году. Я благодарю вас за ваше экспертное мнение, за ваши прогнозы. Богдан Бондаренко, эксперт по конституционному праву и эксперт по политическим вопросам, был с нами на связи. Закончить наш эфир я хочу хорошей новостью. Завтра общественная организация «Крым Елисей», «Крымская семья» проведет презентацию проекта «Образовательный курс «Крымские татары. История, культура, искусство». Результатом работы историков и деятелей культуры стало первое учебное пособие «История Крыма и крымско-татарского народа». Оно издано на 2 языках, украинском и крымско-татарском. И кроме этого еще будет работать образовательная онлайн-платформа с циклом лекций, курсом видеоуроков по истории, культуре и искусстве
крымских татар. И вот об этом я хочу поговорить с членом общественной организации Карыма Алиси Крымская Родина Бекиром Аблаевым. Я надеюсь, он уже с нами на связи. Как мне подсказывают режиссеры, сейчас мы подключаем Бекира Аблаева как раз к нам по скайпу. А пока это происходит, уже есть, как мне подсказывают режиссеры, Бекир Аблаев уже с нами. Добрый вечер, Бекир. Здравствуйте, добрый вечер. Хочется узнать подробнее, сколько будет этих учебников, этих экземпляров этого пособия, где оно будет распространяться, собственно, для чего оно? В первую очередь хотел сказать о важности данного образовательного курса. Образовательный курс «Крымские татары. История, культура, искусство», в рамках которого как раз-таки мы смогли издать первое адаптированное учебное пособие по истории Крыма и крымско-татарского народа для детей, ну и также для взрослых. Если мы говорим о тираже, то это 500 экземпляров на украинском языке и 500 экземпляров на крымско-татарском языке. Очень множество вопросов по тому, каким образом можно получить данное учебное пособие. Мы получали с Крыма, с других регионов Украины, а также за рубежа. Это Турция, Канада, Америка, где называют огромная крымско-татарская диаспора. Сейчас хочется сказать, что на данном этапе реализация этого образовательного курса подразумевает некоммерческую составляющую. То есть эти книги не будут продаваться, а будут распространяться среди культурных крымско-татарских центров, украинских центров в разных регионах Украины. Уже сейчас мы смогли распространить эти книги на украинском, на татарском языке в регионы Украины, Львов, Одесса, другие города. Но планируем также в будущем издать эту книгу и дополнительным тиражом, конечно, для всех любителей истории Крыма и крымских татар, для всех любителей правдивой истории в Крыме и крымских татар. И в завершении этого вопроса хотел бы еще отметить, что помимо того, что помимо бумажной версии этой книги, также будет размещена электронная версия этого учебного пособия, которое можно в свободном доступе найти на специальной образовательной онлайн-платформе, про которую я могу сказать чуть позже. 500 экземпляров, плюс еще вы планируете дополнительный тираж, но это, в общем-то, 500 на украинском, 500 на крымско-татарском, еще дополнительный тираж вы планируете, но ведь по большому счету это капля в море. Планируете вы это сделать массовым и, собственно, на какие деньги вы это делаете? На самом деле, в первую очередь, хочется поблагодарить Украинский культурный фонд, который поддержал данную инициативу, а именно опубликование и издание такого учебного пособия. Почему этот проект и это пособие является уникальным? По сути, это первое учебное пособие по истории Крыма и крымских татар, адаптированное для детей. Сейчас на постсоветском пространстве нет ни единой определенной книги, которая доступным, простым языком для детей среднего возраста, для детей среднего школьного возраста объясняет об истории Крыма и крымских татар. И именно эта книга, мне кажется, станет зачинателем такой доброй традиции. По поводу того, что вы сказали, да, действительно, мы считаем, что это капля в море, но на самом деле у нас амбициозные планы на этот счет. Какие? У нас, к сожалению, проблемы, по-моему, со связью. Я надеюсь, что нам удастся... Алло, Да, Бекир Аблаев к нам вернулся. Да, к сожалению, были проблемы со связью. Давайте начнем с того, что вот у вас амбициозные планы какие. Вы меня слышите, Бекир? К сожалению, Бекир нас не слышит, по-моему. Но, к сожалению, и заканчивается время нашего эфира, потому что у нас осталось всего пару минут. Жаль, не получилось у нас подробного разговора. Хорошая инициатива. Завтра будет презентация в Укринформе, и наша съемочная группа там обязательно будет. Мы зададим все вопросы, которые я не успел задать Бекиру Аблаеву. И завтра в выпусках новостей «Заман» мы подробно расскажем об этом учебнике, об этом пособии, о том, что в нем,
какой период истории, о каких культурных моментах крымско-татарского народа там идет речь. Обязательно смотрите нас завтра, как обычно, 19:00 по украинскому, на украинском языке выпуск новостей «Заман» и в 21:00 на крымско-татарском. А сейчас я с вами прощаюсь, но вы не переключайтесь, потому что к эфиру уже готовится Гульсум Халилова. Через у нее 5 минут будет прайм с Рустемом Умеровым, народным депутатом Украины из фракции «Голос». И она будет говорить на самые актуальные крымские темы. Благодарю вас, что были с нами. До свидания.